будівництво сучасного радіологічного центру у Дніпропетровську триває третій рік поспіль. Важливість його існування для нашого регіону безперечна, адже лідерство Дніпропетровщини у промисловій галузі має зворотній бік. Чималу кількість онкологічних захворювань, яка щороку лише зростає. У нас в області ежегодно заболівають більше 12 тисяч больних цим заболіванням. В цьому році було більше 13 тисяч. И статистика говорит о том, что заболеваемость неуклонно растет. Відкриття нового радіологічного центру загальною площею 7,5 тисяч квадратних метрів, сподіваються, стане справжнім відкриттям у медичній галузі регіону. Наразі виконано 97% будівельних робіт, ведеться закупка та монтаж обладнання. Тут обладнання одного буде тільки порядка на 180 мільйонів. Сучасніше обладнання – японская, немецкая. Сейчас идет обучение врачей. Обучение врачей будет и на месте, и за границей. Завдяки новітньому обладнанню, зокрема й сучасному лінійному прискорювачу, кількість сеансів опромінювання в регіоні буде збільшено втричі. Тут розраховують приймати до 155 пацієнтів щодня. Крім того, застосування нового підходу до лікування пухлин стане більш безпечним як для хворих, так і для медиків. Що дуже важливо, що мало того, що це дуже сучасні апарати, то они как бы будут работать в комплексе с планирующей системой, с компьютерным томографом. То есть программа лучевой терапии будет разрабатываться индивидуально для каждого больного, и лучевая энергия будет доноситься именно в тот очаг, пораженный злокачественной опухолью, который именно нужен. Загальна вартість проєкту – 250 мільйонів гривень. Перша його черга розпочне свою роботу вже влітку. А до кінця поточного року радіологічний центр має працювати на повну потужність. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, «Об'єктив», 27 канал.